На суботник вийшли працівники виконкому, комунального підприємства «Красноармійськтепломережа» та учні професійного гірничого ліцею. Прибирали і парк Горького. В сквере Горького сьогодні працюють працівники здравоохранения. Там же также принимает участие наш Красноармейский индустриальный институт, педагогическое училище, многопрофильная гимназия, общеобразовательная школа номер 12. И в сквере на площади Шибанкова работает лицей «Надежда». Після обіду до робіт долучилися і школярі. До речі, сьогодні приводили до ладу і зелену зону поблизу Динасового заводу. Отже, місто готує до травневих свят.